Банканув сьогодні вночі з 15 на 16 листопада нічний доктор птахів Мадяра Норм. Пада! Чага! Ну тай. Мазафака! Зараз поясню, що то за джекпот потрапився. Добре. Добре. Горить Хробачий автоматизований комплекс радіоелектронного подавлення Борисоглебськ-2. Застосовується та короста для виконання ряду задач, в тому числі для виводу з ладу систем управління військами. Мережа каже, що та лайба коштувала платникам податків на болотах 200 лямів доларів. Ціна має умовне значення, нам за шкідливі умови праці молоко не видають. А от факт мінусу такої корости на Покровському напрямку є суттєвим. Тепер пруфи. Глибинна розвідка 414 окремого полку 15 листопада виявила самохідну установку на населеному пункті Сергіївка в околицях Покровська. Очам, чесно кажучи, не повірили, адже крайній раз Борисоглібського ми зустрічали в околицях Бєлгорода під час харківської кампанії. Тоді його йокнули, якщо не помиляюсь, наші колеги з ССО «Медоїд». І тут раптом у нас наступний. Відпрацювання реалізовано нічним доктором 414 окремого полку Тахимадяра в звичайній манері. Зараз ви бачите безпосередньо нанесення вражень по тому екзотичному хробаку. Враховуючи токсичність цілі, здійснено повторний, ось він уже добряче розігрітий, але здійснено повторний виліт. От дивіться, як він уже мліє. Повторний виліт з додатковим відпрацюванням. На, короста. Жирна ціль. Жирна. Велика удача. Зараз побачимо, що з нього сталося на ранок, щоб зафіксити результат в повній мірі. Ось такі дупла. Тут все погоріле, а тут, ось тут лежить одна мачта, ось друга мачта, ось вона. Одним словом, та лайба. Я не знаю, що в ній на 200 лямів тяне, але те, що вона нам клопоту протягом війни багато дістала, діставала і дістає, то факт. Тому виведення з ладу таких засобів є особливо приємним. Бажаю здоров'я, Мадяр, на зв'язку. Сподіваюся, потішив вас тут Борисоглебський, як і нас. Жирна ціль. На Донбасі сконцентровані просто якісь неймовірні сили, техніки та особового складу хробаків, вони не покладаючи надій відтяпати від нашої землі побільше шматки, газують тут на повному ходу. Лише за тиждень, назвом цифри, бо ми якраз з суботи на неділю підводимо наш тиждень, 631 ціль знищена та вражена силами 414-го окремого полку. Втрати хробаків склали 95,02, 58,03. Здійснено 487 сесій дистанційного мінування саме от такими засобами виробництва цукрарні. Це інженерна служба 414 окремого полку. І сьогодні дві доби з моменту оголошення мною збору на виробництво наступної партії 30 тисяч таких от мін, як я вам показував, котрі розійдуться в понад 80 підрозділів Сил оборони України. Це стосується всіх без виключення родів військ, всіх без виключення груп безпілотних команд, котрі працюють на ділянках від Курщини, Харківщини до Донбасу та Півдня. І вашими зусиллями протягом двох діб зібрана безпрецедентна сума 28 мільйонів гривень. Ми збираємо 60 мільйонів гривень для виробництва 30 тисяч одиниць цих цукерків. Але
навіть те, що зібрано 28 мільйонів гривень, це фантастично, адже з моменту оголошення менше 48 годин пройшло, ще дві доби навіть не пройшло. Я дуже вдячний всім від імені тих всіх військових організмів, котрі отримують цей потрібний засіб стримування ворога. Я вдячний вам від 414 окремого полку, котрий сам інтенсивно, постійно використовує ті цукерки дистанційного мінування. Я вдячний вам за вашу таку непохитну позицію і зусилля у підтримці наших ініціатив, адже вони направлені на закріплення боєздатності великої кількості підрозділів. Кошти збираються, нагадаю, не в інтересах 414 окремого полку, а збираються в інтересах на даний момент 80 підрозділів Сил оборони України. 28 60 мільйонів – це близько половини збору. Я дуже прошу докласти зусилля, поширити, продовжити поширювати цю інформацію, враховуючи обмеженість наших власних інформаційних ресурсів. Ми розраховуємо на підтримку відомих інфлюенсерів, багатомільйонних каналів, котрі поширенням цієї інформації зроблять велику і корисну справу для того, щоб більше кількість людей України та за її межами дізналися про поточну ініціативу, котра триватиме ще декілька днів. Нам треба спромогтися добити цю цифру, щоб ті 30 тисяч виробів інженерної служби «Цукрарня» 414 полку протягом місяця були доправлені револьверно до військових частин, котрі зараз займаються активною льотною діяльністю. Тож, давайте тримати темп і спробуємо той збір дотиснути завдяки вашим зусиллям, за що я вам окремо вдячний. Очі та жало, робачий жах. Честь.